Де можна поблукати найбільшим крижаним лабіринтом? Навіщо в аеропорту Вільнюса ялинку прикрасили ножицями та пістолетами? Та чим займаються ірландські школярі замість домашніх завдань? Про це та інше далі в нашому огляді. Загублені у крижаних коридорах. У середмісті американської столиці відкрився найбільший у США лабіринт із найчистішого прозорого льоду. На його зведення пішло близько 300 крижаних блоків загальною вагою майже 57 тонн. У перший же день подивитися на крижану інсталяцію прийшли сотні людей. Простоїть вона недовго, усього 3 дні до понеділка. Потім лабіринт знесуть. Різдвяна флотилія. Кілька десятків каної і каяків, підсвічених різдвяними гірляндами, пропливли центральними каналами датської столиці напередодні. Так в Копенгагені зустріли День Святої Люсі – свято, яке відзначають 13 грудня у протестантських і католицьких країнах. Зазвичай у цей день діти в довгих білих шатах у супроводі дівчини в ролі Люсії проходять вулицями міста зі свічками у руках. Ця традиція зародилася в Швеції у 19 столітті, а пізніше її перейняли інші скандинавські країни. Ножиці, ножі, патрони, запальнички і навіть іграшкові пістолети. В аеропорту Вільнюса з'явилася ялинка з предметів, заборонених до перевезення в ручній поклажі. За словами працівників литовища, це послання пасажирам, щоб ті завжди пам'ятали, що саме до салону літака приносити категорично не можна. На фоні гострого дерева мандрівники активно роблять селфі. Хижі щупальці. В Канаді рибалки врятували орла від восьминога. На відео, яке виклали у Фейсбук, видно, як морський мешканець міцно тримає в щупальцях птаха. Рибалки припускають, що орел намагався вполювати восьминога, але той виявився спритнішим. Зрештою, їх успішно роз'єднали. Символ музикальної епохи. На аукціоні Сотсбіс продали окуляри Джона Леннона. Аксесуар британського музиканта пішов з молотка за 183 тисячі доларів. Хто став новим власником визначного лоту, невідомо. На продаж його виставив колишній водій барабанщика The Beatles Рінго Стар Алан Херінг. До нього окуляри потрапили у 1968 році, коли Леннон залишив їх на задньому сидінні автомобіля і не захотів забрати, оскільки одна лінза від'єднала. Замість домашнього завдання – добра справа. В рамках соціального експерименту учням однієї з ірландських шкіл скасували домашню роботу. Натомість заохотили робити добрі вчинки. Діти завели для цього спеціальні щоденники. Сюди записуватимуть, що зробили, кому та чим допомогли. Триває соціальний експеримент вже 3-й рік поспіль. Темою минулого навчального року була вдячність. Природна аномалія у Піднебесній. 3 сонця налякали жителів китайського міста Хоргус у провінції Синьцзян. Їм пощастило стати очевидцями рідкісного явища – парагелія. У перекладі з давньогрецької – несправжнє сонце. Воно з'являється, коли в повітрі є суспензія кристалів льоду або в небі є перисті хмари. Фото та відео 3 яскравих плям на небосхілі швидко поширилися мережею та викликали бурхливе обговорення користувачів.